А, і ми продовжуємо ну, власне, наше спілкування, яке ми почали вчора. Сьогодні я хочу поділитися нашим досвідом, досвідом Національного юридичного університету Ярослава Мудрого, з приводу того, як ми будуємо партнерство з іноземними університетами, які уроки для себе винесли. А, які позитивні у нас склалися досвід позитивний склався, який, можливо, в чомусь негативний. Тобто я сподіваюся, що ця інформація буде корисною. Можливо, знову таки якась інформація вам вже відома, але я спробувала систематизувати такі основні кроки, які ми робили для того, щоб дійсно вибудувати стале партнерство з нашими іноземними колегами. Отже, перше, я назвала сьогоднішню презентацію п'ять рекомендацій, але поза цими п'ятьма рекомендаціями, які такий наскрізний компонент, завжди пам'ятайте, я ну, дуже рекомендую дійсно не боятися проявляти цю ініціативу і не боятися відмов. Тобто, дійсно, можна написати. 10 емейлів на 10 там, різних університетів і запросити їх там, надати спікерів, наприклад, для вашого вебінару. Можливо, 9 з них, а можливо, і всі 10 вам відмовлять, але хтось з них вас запам'ятає, у нас був такий досвід. Я ще розкажу, коли ми організовуємо кожного року Харківський юридичний форум міжнародний. Ми кожного року дійсно пишемо безліч емейлів і до національних можливих спікерів, кого нам би хотілося бачити, але й до іноземних. І ми дійсно іноді просто отримуємо мовчання да, у відповідь, іноді нам відмовляють, але потім до нас повертаються, тому що. Запам'ятали, що ми з таким запитом зверталися, і в них з'являються ідеї щодо співпраці. Тому будь-який контакт, навіть якщо він в цей момент не призвів до результату, він може призвести до результату пізніше. Або, можливо, ви ну, цього разу отримали відмову, але наступного разу знову звернетеся і. Вже отримаєте згоду. Можливо, ці партнери будуть потім складати проект свій. Їм потрібен буде партнер з України, і, можливо, окрім от вашого емейлу, більше ніяких контактів з України у них не буде, і вони про вас згадають. Такий досвід також у нас є. Тому. Загальна така моя настанова: не розчаровуйтесь, якщо ви отримали відмову. Відмова також може бути позитивним результатом. Але основна рекомендація і основне, над чим ми багато працюємо, я думаю, багато колег з інших університетів над цим працюють, це дійсно проєктні пропозиції. І це спосіб знаходити а, партнерів, які знову таки а, можуть потім вас покликати в свої проекти. Але а, з нашого досвіду я можу сказати, що на, на початку цього шляху дійсно доводиться практично всі проєктні пропозиції писати самостійно. Потім, коли у вас є ця проєктна пропозиція, я зараз поділюсь основними ресурсами, де можна шукати які проекти, куди проекти можна подавати. Кому з вас цікаво буде, ну, можливо, знов-таки ця інформація вже відома багатьом. А, дійсно, на початку доводиться самостійно писати ці проєктні пропозиції і надсилати а, партнерам, а, запрошенням доєднатися до цієї проєктної пропозиції в якості партнерів. А, і а, Дійсно відгукуються західні університети на такі пропозиції. Якщо вони бачать, що дійсно сама ну, сам проєкт прописаний непогано, вони Готові виступати партнерами і в такий спосіб, якщо потім ви отримуєте підтримку цього проєкту, і він ну, отримуєте фінансування, то від, ну, зрозуміло, що далі ви працюєте разом над цим проєктом. Але навіть якщо ви не отримуєте, ну і тут ну, Ті, хто працюють з грантовими заявками з проєктами, знають, що там 90% заявок дійсно можуть бути не підтримані, але навіть якщо у вас 10% буде підтримані, це вже гарний результат. Але навіть якщо ви не отримали підтримку, то також от у нас був приклад, коли ми декілька разів з нашими партнерами намагалися подати заявку, ці спроби були невдалими, але потім, коли ці партнери подавали заявку на горизонт Європа, великий проєкт, вони згадали про нас, запросили нас в цей консорціум. і Ця заявка перемогла. Ну і тепер там, у Ярослава Мудрого, у Національного юридичного університету. Це то є перший проєкт горизонт Європи, що є, звичайно, дуже потужним да, напрямком і дуже там, цікавий проєкт. Я можу потім поділитися сайтом цього проєкту. Але ну, от якщо йти по основним джерелам, де можна шукати ці можливості для заявок. Я потім надішлю. Презентацію, ви подивитеся. Думаю, багато хто знайомий з цим сайтом, але для тих, хто, можливо, вільно не орієнтується в ньому, просто покажу, де що можна шукати. Тобто, це сайт проєктів, ну, причому це проєкти в основному дослідницькі і. Викладацькі. Ну і я ще хочу сказати, що дійсно ви можете розглядати різні можливості для проєктів. Є проєкти, які посилюють спроможність університетів, оце якраз Erasmus+, Plus capacity building projects. Я також покажу, як їх тут знайти. А є проекти, які ви можете подавати за ну, темою дослідження, яке вас цікавить, ну і щодо якого ви також готові там, шукати партнерів. В інших країнах будувати там консорціуми і працювати над цим. Ну от в на цьому сайті, якщо прибрати тендери, тому що вони нам да не цікаві самі тендери, залишити лише гранти. Ну, давайте для цікавості візьмемо і ті, що наразі закритими, вже є. Тобто дедлайн пройшов. Але чому я їх додала? Для того, щоб ну, побачити в цілому, які є проєктні можливості, потенційно для вас цікаві, тому що. Ці дедлайни на наразі закриті, але а, більшість цих проєктів повторюються щорічно. Більшість цих колів, а, і відповідно, якщо цей дедлайн на цей рік вже закритий, але ви можете розглядати можливість подання такого проекту на наступний рік. І тут ви можете вибрати тип програми. Ну, я чесно скажу, що типів програм, ну, ви бачите, багато, ми маємо досвід з Erasmus+, ну і дуже багато да, українських університетів мають такий досвід, і е, Горизонт Європа. Ну і власне ці два напрями ну, я б і рекомендувала на них звертати увагу. Якщо ви підете в Erasmus+, Плюс, то тут, я б сказала, є. Два типи проєктів. Перший тип, де вам взагалі не потрібні партнери, але ви можете запросити іноземців бути, наприклад, гостьовими лекторами чи тренерами у вашому проєкті, це проєкти Жана Моне. Україна багато проєктів Жана Моне отримує кожного року. У проєктах Жана Моне також є різні види, є Жан Моне модуль, коли ви пропонуєте певну е, ну, дисципліну, да, певний предмет для того, щоб ви його е, читали, певні аудиторії. Причому е, Саме Размус вітає, якщо ця аудиторія не тільки або навіть ну, не тільки студенти, або навіть і взагалі без студентів, тобто вони вітають, якщо ви ці ну, певні дисципліни пропонуєте зовнішні аудиторії. Наприклад, я не знаю там юристам, практикуючим, або громадським організаціям, якщо їм якісь знання потрібні, ви їм можете ці знання запропонувати або державним службовцям. ну, тобто, або... Просто пересічним ну, громадянам, наприклад, ви хочете підвищити там їх обізнаність ну, в якихось, наприклад, юридичних питаннях. Тобто це можуть бути такі короткі навчальні дисципліни, які ви можете не включати, і в, ну, звичайно, можете не включати в програму навчання університету така факультативна активність. Фінансування цих проектів там є невеликим. А, ну максимум, що можна отримати для України, а, це там. 30 тисяч євро на три роки, але ну, тим не менше і сил ці проєкти віднімають не так багато. І в межах цих проєктів ну, в чому їх плюс, щоб подати цей проєкт, вам не потрібно форм... ну, ніяке партнерство ні з ким. Подає сам університет. Але як я сказала, ви можете запросити в команду про іноземного. Іноземного спікера, і це також буде для вас, ну, знаєте, точка початку комунікації з ну, іноземним університетом. Тобто, якщо ви до когось напишете, що от, наш університет планує там, подати проєкт мане модуль з такою темою, і ми бачимо, що ваша експертиза там, є дуже там, цінною потенційно для. Наші потенційних слухачів, чи можемо ми вас включити в команду проєкту? Як правило, погоджуються іноземці, тобто ви можете ну, просто подивитися, чий. Ну, Профайл, да, чи, чиї там публікації підходять під вашу тематику, знайти контакти і запропонувати. А, і далі це може бути початком вашої подальшої співпраці. А, є ще, ну, жан, не кафедра. Ну, кафедра не в нашому розумінні кафедра, а кафедра це просто більш розширений курс. Там фінансування може бути і 50 тисяч євро. Також на три роки, ну, ідея така, що цей курс будується навколо однієї особи. Ну, в тому сенсі, що ця особа цією тематикою займається, це, наприклад, там, професор чи інше визнане ім'я в цій сфері знання, і ця людина пропонує ну, певний там, свій авторський курс. Тому можуть бути входити в команду проєкту також інші викладачі університету або запрошені викладачі, і так само можна запросити іноземців в команду проєкту. В, в усіх Моне єдине, що Еразмус очікує, що там буде компонент підвищення обізнаності. про... Цінності є, або про право ЄС, або як функціонує ЄС. Тобто, в цілому, ви маєте цей компонент також включити. Ну, і ще є центр досконалості Жанна Моне, там фінансування може бути 100 тисяч євро на три роки. Центр досконалості там може не бути викладацького компоненту. Центр досконалості це як такий центр ну, певної активності, споширення, знання. Тобто можна проводити круглі столи, конференції, там писати доповіді з якогось питання, залучати там, державних службовців, громадські організації до обговорення якихось проблемних питань, проводити там, вебінари. Ну тобто, це має бути якась така план активності. з... Певної тематики, тому що ви думаєте, що от потрібно залучити різні цільові групи різні цільові групи до обговорення там, певного проблемного питання. Тобто це те, що от про Жанна Мане у Національного юридичного університету Ярослава Мудрого зараз є чотири Жанна Мане модуля, одна Жанна Мане кафедра і один Жанна Мане центр досконалості. тому... Я б цю інформацію надаю для того, що це дуже ну, реально, якщо у вас ну, тим більше, якщо немає великого досвіду проєктної діяльності, починати з проєктів Жанна Моне – це це ну, дійсно дуже корисний досвід, тому що. Ці проекти пишуться абсолютно за тією ж схемою, як і великі проекти Горизонт. Ну але до проєктів Жана Мене їх набагато більше Європейська комісія готова надати, тому шансів ну, їх отримати і почати з них звичайно набагато більшим. Тому, ну і плюс, як я сказала, що там університет самостійно подається, тобто ви там ну не прив'язані до якихось, навіть там можливо в чомусь бюрократичних процедур погодження проєкту там з іноземним вузом, ну тому що так. Також може бути, що ну, як правило, буває, що коли ви ще дивитесь на дедлайн, коли ви маєте подати проєкт. Якщо цей проєкт передбачає співпрацю з іноземними університетами, то закладайте в цей дедлайн, що у іноземного університету може зайняти два і три і тижні і місяць на те, щоб формально погодити цей проект ну, в межах. Цього самого університету, тому ну, в цьому сенсі проєкти Жанна Мане ще й позбавлені ну, цього такого бюрократичного а, моменту. Тому, якщо от когось з вас буде цікавити, як правило, колна Жанна Мане відкривається в листопаді в грудні. Ну, я розумію, зараз це ніби виглядає що довго, але час швидко да, пройде. І закривається на початку лютого, тому ви можете. А, Задати, ну, знайти потім інформацію, ну, зараз я так. І, ну, от, наприклад, Жанна не. А... 21, 23. Ну, або можна їх шукати прямо в, в переліку. Потім щодо Еразмусу, ну, в цілому я б ще рекомендувала для тих, хто буде цікавитися. Є, якщо ви в будь-який кол Еразмусу зайдете, буде посилання на гайд. Ну, тобто, як Керівництво да? керівництво а, щодо проєктів Еразмусу, а, то, звичайно, ну, його є сенс почитати, тому що тут ну, будуть викладені всі правила, що вони очікують від а, тих, хто подається, і так далі. Тому, звичайно, що. А, Ну, цей документ треба один раз хоча б уважно почитати, щоб розуміти, що е, очікують від вас ну, сам Еразмус. Серед ну, таких ще потенційно цікавих Еразмус проєктів це проєкти Capacity Building. Проєкти Capacity Building в Erasmus. Передбачають якраз що ви подаєте цей проєкт з, з іноземним партнером. Причому знов-таки в гайді ви побачите, що є вимога, як багато має бути іноземних партнерів. Ну, от в цьому році, ну, так само, як і в минулому, передбачалося, що у вас має бути як мінімум два іноземних університети. Університета в якості партнерів з різних країн ЄС. Тобто, якщо ви подаєте от, на capacity building, capacity building – це посилення спроможності, побудова спроможності університетів. Чому для нас capacity building цікаві проекти, тому що а тому що вони якраз спрямовані на те, що університети ЄС поширюють свій досвід а, і. Посилюють оцю спроможність університетів, які не в ЄС, і всі ну, весь світ для Еразмусу, поділений там на 12 регіонів. Наш регіон це регіон східного партнерства. Туди також входить Молдова, Грузія, Арменія, Азербайджан, участь Білорусі і Російської Федерації зупинена в, в, в Еразмусі. Відповідно, ви можете подавати там три типи проєктів capacity Building. ну, Я також кому цікаво, надішлю гайд і позначу, які. Ну, я зараз і тут знайду, які сторінки для Жанна Моне, які сторінки для capacity building, Кому ну, цікавий цей вид. І в capacity building там три типи проєктів. Перший тип це для новачків, тобто, якщо проєкт подається консорціумом університетів, де, де у, у яких раніше не було досвіду участі в цьому типу проєктів. А, ну от, потім capacity building strength 2, да, це а, для регіональних проєктів, тобто, якщо ви подаєте проєкт, наприклад, разом ну, в регіоні, разом з університетами там, з Молдови і Грузії, ну, наприклад, я кажу, так, тобто, у вас якийсь проєкт пов'язаний з тим, що ви хочете. Не знаю, підвищити там, якісь спроможності університетів щодо, там, запро... щодо інтеграції до європейського простору. І ну, ви бачите сенс об'єднатися з університетами там, Молдови і Грузії, тому що Молдова і Грузія да, також на, на шляху до ЄС. Ну, і відповідно, у вас, наприклад, там, два університети з України, там, два. Університети з Молдови, два університети з Грузії і три, наприклад, університети з Європи. Ну, чому я такий розподіл, розподіл називаю? Тому що, по-перше, університетів ну, з не ЄС має бути як мінімум половина ну, в принципі, ви можете зробити 3 плюс 3, 3 ЄСівських університети і 3 там з нашого регіону. Е, і, ну, тобто, як мінімум половина має бути не ЄСівських, як мінімум два має бути з ЄС. Е, ну, і... Власне, це всі формальні вимоги, але ну, я б сказала, що консорціум з більше ніж там, 9, 10, ну, 9 або 10 університетів – це вже складно управляємий консорціум, плюс а, тоді на, на, кожну, на кожен університет дуже невеликий тоді бюджет ви можете виділити. Ну, тому от такий розумний розмір консорціуму, я б казала, що це ну, 7-8-10. Дев'ять університетів, а бюджет цього виду проєктів. 500-800 тисяч євро, тобто, в принципі, ну, досить великий бюджет. І, ну, але також розуміти, що партнери з ЄС будуть закладати туди ну, свої зарплати, це ну, великі зарплати, тобто, там, але також треба збалансовувати бюджет, тому що в один рік ми отримали. Фідбек від рецензентів Erasmus щодо нашого бюджету, що в нас дисп... дисбалансований бюджет, в тому сенсі, що європейські партнери ну, забирали ну, своїми зарплатами практично весь бюджет, і ну, рецензенти зробили зауваження, зняли бали за те, що от є таки, така дисбалансованість. Тому також там треба дивитися, як так розподілити завдання проекту, щоб бюджет був збалансований. Ну, Крім того, ви можете зробити і національний проєкт. Тобто, у вас може бути там 3, 4, 5 українських університетів і там 3, наприклад, європейські. І третій, у цей capacity building, ну, Strand 3: це структурні реформи, ну, ці проєкти національні. Минулого року треба було ще додавати лист Міністерства освіти з підтвердженням того, що мета цього проєкту відповідає ну, національній політиці в сфері вищої освіти. Ну і, відповідно, визначати завдання цього проєкту, щоб. Воно відповідало, але так. ці проекти також ну, якби передбачають, що, ви, що вам потрібно буде мати а, партнерів а, з університетів а, ЄС а, і а, ще а, зараз, а, і ще такий момент, що в, в усіх проектах от building-ах, Координатором проєкту може бути український університет. Тобто ви можете бути координатором і запрошувати в партнерство інші, е, університети. Але е, українські університети можуть брати участь і в інших Erasmus плюс проєктах. Ви бачите, що їх ну, дуже велика. Е, е, ну, Кількість там є проєкти щодо альянсів між університетами і, вищ, і бізнесом, є проекти там щодо альянсів між університетами і організаціями громадянського суспільства. Є проекти в сфері спорту, є проекти в сфері молоді. Тобто, є насправді дуже багато еразмус проєктів.

Ви можете бути партнерами в усіх видах проєктів Erasmus, але координаторами там мають бути університети з ЄС. Ну, окрім, от, як я сказала, окрім проєктів Capacity Building, ну і окрім Жана Мене. Але якщо у вас є ідея щодо проєкту, то ви можете з ну, цією ідеєю звертатися також до ну, ваших потенційних партнерів. І ще я хочу Хочу от показати я все ж таки зараз, що на цьому ж сайті, якщо ви заходите Ну в якийсь зараз, в якийсь з колів, от я спробую все ж таки у відкритий кол зайти. Зараз приберу. Угу. От, наприклад, ну, не знаю, чи буде тут, але в в capacity building це точно є, але, на жаль, КП Сеті Білдинг зараз в, на, ну, capacity building, як правило, також відкривається в листопаді, закривається в лютому. То дуже часто тут є можливість заявити про своє бажання бути партнером. От дивіться, отут, бачите, 123. Організації Заявили, що вони б хотіли бути партнерами в межах ну, цього колу, що це означає, от ви і кожен може зайти і подивитися. Тобто, наприклад, якщо якась європейська організація а, хоче податися на цей кол, да, там, European US together, а, і шукає партнерів для того, щоб на цей кол податися, вона у тому числі може зайти от, на сторінку, а, на цю сторінку і подивитися, хто весло свою готовність або інтерес бути партнерами ну, в, в межах <кхи>, е, цього анонсу і отут да, там інші організації написали що от ми там з Польщі займаємося тим то зацікавлення брати участь ми там зі Словакії і так далі ми там з Італії ну і ви бачите Австрія Кіпер ну, е, Турція тобто не тільки країни ЄС, і якщо це співпадає з вашими ну, інтересами, і ви б хотіли бути партнерами, і ви бачите, наприклад, потенційно свою роль, але ви, ну, ну, по-перше, наприклад, у вас немає інших партнерів, і ви їх тільки шукаєте, або ви не можете бути координатором, але готові доєднатися до проєкту, який буде подаватися іншим організаціями, напишіть тут про себе. Ну, про свій університет. І, відповідно, хтось може з вами зв'язатися. Ну, у нас так також було, що ми просто написали про себе і нас потім покликали в проєкт, тому що побачили інформацію про нас і шукали партнерів там, з України з відповідним профілем. Тому це також може бути корисно. Щодо проєктів Горизонт це дослідницькі проєкти, великі, да, а, а, ну, складні у підготовці. Так, зараз, ага. І зараз, вибачте, щось у мене тут незручно шукати. І ці проєкти ми не можемо бути там координаторами. Ми можемо лише доєднуватися до цих проєктів. Але так само ви можете ну, ви маєте перевірити, які є відкриті коли да, на горизонт. Як правило, їх дуже багато, але вони не так часто ну, мають. Складову ну, гуманітарних наук і складову ну саме там в сфері правознавства. Тобто, ну от зараз, наприклад, є оці да, відкриті коли, але ну ви бачите, більшість з них вона не про право, але є до речі, спеціальне коло для України. Ну, але вони також не про право, але там може бути юридична складова також тому. Періодично, ну, те, що от я роблю, я періодично перевіряю, які взагалі відкриваються коли в горизонт Європа. Якщо з'являється тематика, також, да, бачите, також Україна, якщо з'являється тематика, яка потенційно ну, може бути для нас цікавою, тоді я дивлюся ну, взагалі, за темою, хто з колег цією темою займається, чи є у там, цих колег зв'язки вже напрацьовані з іншими університетами європейськими, чи готові вони взятися за підготовку ну, цієї аплікації. Ну і тобто. Тоді треба починати працювати над цим колом і думати, з якою ідеєю ви можете звернутися до іноземних колег, запропонувати їм взяти участь в цьому колі. Але просто періодично перевіряти, іноді дуже ну, цікаві з'являються коли. Ну, Те, що я зараз покажу сайт. Зараз е... давайте не так. Те, що Ярослава мав. Ми не Мудру... бачимо, перепрошую. Ми а, ви сайт не бачите, да? так? У нас тільки один слайд, перший. Рекомендація. Да, ми один. Нічого не а тільки що один... ж ви мовчите? Я тут клацаю, показую. М -м Погано. А всі мовчать. Так, е це зараз бачите? Так. Так, так, зараз... так. ну, Це сайт якраз проєкту Горизонт, в якому а, Ярослава мудрого університету. Я довго думала сказати чи ні, не вирішила сказати. <laughs> Правильно. А, бере участь, от ви бачите, хто тут ще в партнерах. Ну і от якраз це був кол Горизонта щодо Щодо впливу економічних суб'єктів на демократичні процеси. Тобто, це був такий суто з ну, соціальних наук кол Ярослава Мудрого і от Вагенгінський університет, ми єдині, якби юристи в цьому проєкті, всі інші колеги університет Пізи є координатором, але вони з ну, полі political sciences. Uh, тобто тут з менеджменту економісти ну як. Політична наука, да? політологічна, а, ну, і, і ми, як юристи, приймаємо участь. Але от ну, такий проєкт. А те, що я до цього показувала, я, ну, ви бачили, за яким посиланням я зайшла, але зараз я тоді ще раз швиденько покажу. Тобто, е, якщо ви за цим от посиланням, яке є в презентації, зайдете, ви зможете дивитися всі. Проєктні можливості Єврокомісії. Ну, як я сказала, в Erasmus+, от, якщо ви зайдете, то проєкти Жанамоне. Ви можете подавати самостійно проекти Capacity Building, там, прямо в назві проєкту Capacity Building. Ви можете бути координаторами, але вам потрібні партнери з ЄС, як мінімум, два університети. В інших проєктах Erasmus+, а їх дуже, як я говорила, багато ви можете бути партнерами. але... Те, що я показувала, що якщо ви зайдете а, от, ну, в якийсь відкритий той кол, який зараз відкритий, ви можете побачити, що є можливість от, хто шукає партнерів а, або хто пропонує себе для партнерства. От ви можете зайти сюди. І, по-перше, подивитися, які ну, організації в цьому колі шукають партнерів або пропонують себе для партнерства. І ви можете про себе, ну, про ваш університет, інформацію також залишити. І отут буде там 124 -та інформація про вас. І якщо хтось буде шукати, що їм потрібен партнер, ну, наприклад, з України, то Якраз до вас можуть звернутися і запропонувати партнерство. Тому це також дуже ну, може бути дієвий спосіб знаходження партнерів. Це щодо ну, взагалі проєктів Єврокомісії. Але є інші грантові можливості. Так, зараз ви бачите мою рекомендація перша. Ні. Ні, не ні, не бачимо. Так, ясно. Давайте тоді я повернусь. А так. Перша рекомендація бачимо. Так, добре. Тобто, от за цим першим посиланням я заходила, да, показувала, що можна робити. От, ну, але є багато інших також проєктних можливостей. Якщо, от ви зайдете, наприклад. Зайдете, наприклад, за от, другим посиланням, то, зараз я щоб всі знову бачили так зроблю не буду. А... То наприклад, а... так, то це також, ну, це шведський інститут, і він. А... В марті буде відкривати кол для от, власне, для е, співпраці між шведськими організаціями, компаніями, університетами і українськими організаціями, компаніями, університетами. От, має бути відкрито в березні. Ну, тобто, березень вже почався, не знаю, коли вони саме відкриють, але е, Тут єдина умова, яка буде, це що подавати цей проєкт може лише ну, шведська організація, тому Якщо ви будете зацікавлені в тому, щоб податися на цей проєкт, вам потрібно буде знайти ту там Шведський університет чи іншу там шведську громадську організацію, які б були зацікавлені подати разом з вами цей проєкт. Це, ну, це можуть бути Університети, і ви бачите тематику, інклюзивний, економі... інклюзивний економічний розвиток, да, там, торгівля і підприємництво, права людини, демократія, прав верховенство права, гендерна рівність. Тобто, це от та тематика, в якій ну, абсолютно точно да, є юридичний компонент, ще можна шукати. Проєкти на сайті, наприклад, ГУРТ. І от вчора у нас був Артем Шаїпов, він також да, говорив про різні можливості, але от одна з можливостей є річна грантова програма програми USA, ну, USAID, вони надсилали на всі університети лист, що можна до неї доєднуватися. Тут заявником. Може бути лише громадська організація, тобто вам ну, потрібно знайти громадську організацію, яка буде готова а, працювати над цим. Але університет може бути партнером і тут так само ви можете запросити іноземців ну, долучитися до цього. Тобто, це те, що, де взагалі шукати ці можливості, в принципі, їх ну, достатньо багато. Є ще такий цікавий ресурс Кост Ну, ще покажу його. А, зараз. Юа, це проекти, також вони взагалі на співпрацю розраховані. А, зараз бачите сайт Кост? Бачимо. Так, да, тобто це нетворкінг взагалі. А тут. Дві можливості. Ну, Перша можливість це взагалі запропонувати, ну, спробувати подати власний проєкт з нетворкінгу. От якраз є відкритий кол 24-го року з дедлайном досить, так, досить часу до дедлайну 23 жовтня, але це ну, такі. Складні проекти, ну в тому сенсі, що вони розраховані якраз на побудову нетворкінгу, да, Тобто на те, щоб ви якраз запросили в цей проєкт якомога ну, більше о, учасників. Але ну, знову таки, якщо ви будете мати ну, цю ідею, концепцію вашого проєкту, можливо, ви, у вас вже є контакти да, з іноземними університетами ну, чи конкретними викладачами. можливо, ви Когось знаєте, хто потенційно ну хто працює з вашої тематики, якого можна було б потенційно запросити? Ну і тоді ви можете зв'язуватися і ну от, говорити, що є ідея подати проект на. За цим напрямком от, на КОСТ, чи погодитися ви будете, ну, бути частиною цього проєкту. Але крім того, а, тут є вже діючі проєкти. Кост, от, якщо ви пройдете, от перелік всіх діючих проєктів є. І до цих проєктів можна також ну спробувати доєднатися. Тобто, якщо цей проєкт тематично вам цікавий, ну тут. Ви бачите, що дуже різні напрямки. Тут не так багато знову-таки юридичних або з юридичним компонентом, але, наприклад, там, от є там Green Deal, да, тобто може бути комусь, там, хто займається екологічним правом, наприклад, цікаво. або, так, угу. тобто Ви можете ну, передивитися, які взагалі є. Тут тематики. І якщо ну, зайти в тематику, яка вас цікавить, то тут є можливість написати в цей проєкт Apply to Join. Тобто ви можете ну, нажати от на Apply to Join. І написати в цей проєкт, що ви займаєтеся цією тематикою, вам було б цікаво бути частиною цього нетворкінгу. Ем, ну і далі залежно від того, як, що вони там роблять в межах цього проєкту, вони, е, можливо, ну, великий шанс того, що вони вас доєднають, і це буде ну, надзвичайно гарна можливість розширити да, там, свої зв'язки з різними там, європейськими. Е, Університетами і поспівпрацювати. Тому от також така є можливість. Далі, далі, далі. Так, це щодо проєктів. Є, можливо, якісь коментарі, питання. Пані Олена, да, буде да. буде запис, да вашого да да, да. Виступення. Я роблю. Да, роблю. Да роб, як ми можемо це отримати. А, ну, я надішлю організаторам в цілому незламних правничих шкіл, і вони напевно я не знаю чи викладають десь. Бо я вчора записала, виклала на Ютуб. Ну і сьогодні так само записую, і воно буде на Ютубі, але я надішлю організаторам. Вони поширять Васильовна, Ми Дякую. виставимо це. Ми виставимо це так само, як було по першому тижню. На сайті Центру україно європейського наукового співробітництва, там буде якраз фінал цього тижня, і там же буде посилання на перший, на другий запис. Так, дякую дуже. Да, дякую за уточнення. Так, ем, ну так, це. Те, що щодо першої рекомендації, ну і в цілому, з нашого досвіду, я скажу, що це, звичайно, найбільш ефективний спосіб будувати партнерство, тому що навіть робота над самою проєктною заявкою, вона, звичайно, ну, дозволяє налагодити ці, ці зв'язки. Тобто, ще раз повторюся, навіть якщо ця заявка потім не є успішною, все рівно ви, ну, як правило, зв'язок зберігається, про вас вже пам'ятають, знають, що ви працюєте. За цією тематикою до вас можуть повернутися з іншими ідеями. Тобто, це ну, такий дуже ефективний спосіб, на мій погляд. А далі, звичайно, що ви можете запрошувати наземних колег брати участь у ваших заходах та активностях. Но ну, для нас це був в першу чергу, ну і залишається от харківський юридичний форум. Тобто, у нас кожного року а, там близько 30 країн представлені, і як я на початку сказала, а, ну це представництво досягається тим, що кожен там з нас працює за якоюсь тематикою. Кожен з нас так чи інакше знає, які іноземні да вчення працюють також за цією тематикою, навіть якщо ми не знайомі особисто, ну нічого абсолютно не заважає так само наші іноземні колеги. Цю ж практику використовуючи. Якщо ми знаємо, що ця людина за цією тематикою працює, і нам було б цінно її побачити на нашому заході, то ми просто пишемо емейл з запрошенням взяти участь у заході. Ну, і як я сказала, що не треба боятися, що вам. Там, ну, навіть прийде відмова, ну, це все рівно вже встановлення контакту. Тому, ну, на мій погляд, це абсолютно така виправдана витрата часу. Ну, до речі, щодо проєктних заявок, от, чому часто ми боїмося да, займатися проєктними заявками і не проявляємо в цьому активність, у тому числі тому, що Ну, на жаль, невеликий відсоток успішних заявок, але невеликий відсоток успішних заявок. Ну не треба думати, що це там через те, що там. Ми да, там щось погано робимо. Я можу сказати, що у європейських колег цей відсоток ще менший, ніж у українських, тому що якраз проекти, які подаються українськими університетами, ну, вони ну, навіть більше вітаються зараз. Ну, в тому сенсі, що все рівно тим організаціям, які фінансують проєкти, їм також важливо ну, демонструвати, що вони Фінансують проєкти в різних да, там, країнах, і ті країни, які раніше були менше представлені о, у цих проєктах, вони ну, все рівно якусь таку додаткову підтримку о, отримують. Ну, плюс для проєктів Європейської комісії, от як Erasmus, Горизонт, Україна зараз ну, є в певному пріоритеті, тому шансів ну, більше, тому Звичайно, що це дуже завжди засмучує отримувати відмови, такі відмови трапляються, але ви можете потім на наступний рік допрацювати проєкти, подати заново. От у нас колеги з Ярослава Мудрого, ну, також є досвід, коли заявку відхиляли, вони допрацьовували, подавали на наступний рік і отримували. Є досвід, коли. Тричі подавали, допрацьовували кожного року і на третій рік отримували. Ну, тому Звичайно, що це витрати часу, витрати сил, емоцій, але ну, якщо довести, іноді з першого разу хтось отримує, тобто є різний досвід. От, ну, також ще хочу просто поділитися: ще один варіант не обов'язково організовувати да, там великий міжнародний форум для того, щоб запросити іноземних колег, от у нас був досвід якраз в межах. Так, а чому воно не працює, дуже цікаво. А, якраз в межах а, о, працює, а, Жан Моне модуля ми записували. Подкасти, і для участі в цих подкастах я зв'язувалася з різними у тому, ну, як українськими, так і іноземними колегами і записувала ну, десь там 20-30 хвилин розмови з ними. Uh, і ну, далі ми викладали на сайт. ну, І де, з деякими з цих колег я до цього не була особисто знайома, uh, і просто писала їм, що от у нас є Жанмане модуль, ну, але це могло бути і просто нашої ініціативи. І ми б хотіли записати з вами подкаст. Наприклад, Роберт він є. Uh, зараз професором в Великій Британії, крім того, членом робочої групи ООН ну, з бізнесу і прав людини. І от ми з ним записали також подкаст. Ну, до цього uh, я його ну, знала так тільки по там, публікаціям в соціальних мережах і по виступам на різних заходах. Аніта Рамасастрі також є професоркою у США, і вона до цього була членкиньою робочої групи з бізнесу прав людини. Ну, і так само наш перший контакт з Занітою відбувся, коли я її просто написала на емейл e і запросила виступити на Харківському юридичному форумі ще у 2018 році. От, власне, тоді ми почали з нею спілкуватися, і ну, зараз вже добре знайомі, і вона завжди відгукується. Але ну, це просто приклад того, що Ну, дійсно, можна просто людей запрошувати. Вони ну, живі люди, і насправді багато з них дуже раді взяти участь в заходах, особливо коли ці заходи організовуються або інші ініціативи організовуються університетами України. А, далі я б рекомендувала ставати членами міжнародних і регіональних асоціацій та ініціатив. Ну, от Поцікавтеся, ну, знов таки, можливо, хтось з вас вже знає, є членами, хто не є і не знає, поцікавтеся, які є асоціації дослідників вчених, наприклад, з вашої тематики. Є, ну, звичайно, що там дуже відомо, багато хто знає, є українська як, бренч, ну, гілка. Да? Українська гілка. Міжнародної Правової да, асоціації, а, можна до неї вступити. Ну, от, Знов таки, я цікавлюся тематикою, да, там бізнесу і прав людини, от, входжу до глобальної асоціації дослідників бізнесу і прав людини. А, ну, Знов таки, оскільки ця асоціація дуже зацікавлена в тому, щоб мати різноманітне географічне представлення, а, ну, вони взагалі запросили стати де, там, співпрезиденткою цієї. Асоціації, ну, повторюся, тому що е, дійсно, ми, ну, наш регіон мало представлений в різних подібних асоціаціях. Тому коли хтось виступає от з ініціативою, з власним бажанням бути представленим, е, ну, вступити в такі асоціації, співпрацювати, як правило, це дуже вітається, тому не треба там, соромитися, боятися. Е, вони абсолютно з розумінням там ставляться, що в нас. Можуть бути мовні бар'єри, намагаються завжди там підтримувати. Так само ці мовні бар'єри є у представників з інших регіонів, тому поступово це все приходить, ці бар'єри поступово стають ну, не такими нездоланними, і підтримка відчувається. Тому Поцікавтеся, які є асоціації в вашій сфері. Четверта моя рекомендація відслідковувати анонси заходів, от проєктних можливостей від ну, самих іноземних колег, подаватися на ці заходи. Так само зрозуміло, що для нас. Є бар'єром, наприклад, ну, фізично, да, бути присутніми на тих чи інших заходах. Ну, по-перше, фінансовий бар'єр. По-друге, -по зараз в умовах війни складно да, чоловікам виїжджати, або іноді і неможливо за межі України навіть для участі в конференціях, хоча, ну, тобто, де там є. Офіційно такі можливості це окреме питання, але, але багато заходів проводяться в гібридному форматі чи взагалі в онлайн форматі, тому можна і онлайн брати участь. Тому можна відслідковувати так само дуже вітається участь представників України в таких заходах. От про кост я вже сказала, але ну, є і інші різні можливості. От, Наприклад, у Національного юридичного університету Ярослава Мудрого є сендвіч PhD, програма з університетом Вагенінгенським університетом Нідерландів. Як це відбувалося? от Я ну, зараз також за посиланням. Покажу просто у університету цього нідерландського, кожного року вони публікують анонс того, що от у них є оця сендвіч PhD програма Що це означає? Це означає, що людина, яка не обов'язково я аспірантом вашого університету, це може бути і ну, вже захищена у нас людина, але повинна мати. Ну, Афіль, афілійованість да, з вашим університетом. А, що, якщо ця людина хоче отримати PhD а, у в, університеті Вагенінгену, це Нідерланди, можна подати оцю заявку і. Проєктну пропозицію до цього університету. І вони повністю, і тоді там ідея така, що один рік людина проводить як PhD студент в Нідерландах, потім на два роки повертається в Україну, і потім на четвертий рік ще рік проводить в Нідерландах. Їй виплачують стипендію, оплачують проїзд, нічого вона сама не сплачує за. Цю аспірантуру, і потім захищається в Нідерландах, отримує ну, ступінь доктора права в Нідерландах. І це також спосіб ну, для вас да, встановити цей зв'язок. Це просто, як приклад, подібні програми, подібні ініціативи є і в інших університетах. Ну, Якщо є інтерес, потрібно їх відслідковувати, знаходити, подаватися, встановлювати ці зв'язки, кому це цікаво. І, ну, власне, остання дуже Не проста... Людмила да? Ніколаївна. Дуже Ніколенко. проста рекомендація публікуватися ну, в тому сенсі, що завдяки публікаціям вас будуть знати і будуть асоціювати там, ваше ім'я з певним тематичним напрямком, і тоді ну, з вами можуть також зв'язуватися. Ну, особливо, якщо там когось цікавить, наприклад, ну, там, тематика України чи, на прикладі України, да, якусь ну, Проблемне питання розглянути, то часто шукають ну, саме українських дослідників, українських викладачів запросити на певні заходи. Ну, У мене так також було декілька разів, коли ну, в мене запитували, кого з України я можу порекомендувати за, певною, за певним тематичним напрямком, тому що ну, от вони шукають і там. Ну, не можуть знайти, а для того, щоб вони могли знайти, треба публікуватися. Тому також це моя така загальна рекомендація. Ну, це такі п'ять моїх рекомендацій, я буду рада відповісти на питання, почути коментарі, можливо, щось уточнити. Скажіть, будь ласка, запис, я бачу є, а ви цю конференцію зможете десь виложити в Ютьюбі, ще, ще раз переглянути? Так, так. Вже пані Тетяна сказала, що буде на, на сайті, там, де буде відведено підсумки четвертого тижня, там буде і запис всіх вебінарів цього тижня. Дякую. Так, ну тоді. Так, тоді я дуже вам дякую за те, що ви сьогодні доєдналися за інтерес, що послухали. Я також обіцяла матеріали з вчорашнього вебінару. Я їх викладу в Google папку і так само надам організаторам, і вони так само поділяться цим посиланням, коли будуть підводити підсумки четвертого тижня. Дякую вам велике. Дякуємо, пані Олена. Дякуємо вам. Дякуємо. дякуємо. Дякую. Дякую дуже.